штепа має сидіти до вічного ув'язнення. А чому така позиція? Тому що завдяки таким особам, як Штепа, власне, почалась війна на Донбасі. І яких ви зрадили? Неля Ігорівна. Давайте, ми будемо. Главное, чтобы вы потом не боялись и не убежали. Главное, когда я приду, чтобы тогда вы были там на месте, а не убрали. Все, тема закрыта. Все свое життя, в***ло. Ведите себя спокойно, иначе я сейчас удалюсь из зала. А какой, дай ему помочь. Клопотание прокурора по подложу залубежного заходу в угоде тримания под вартой вношенной штепы. Задовольнюєте. Завбіжний захід у вигляді тримання під вартою відношеної Штепини Лілії Ігорівни 13-62 року народження. Продовжуйте. До 26 грудня 16 року включно. Нижній рядок не бачу.